Президент Зеленський колись обіцяв у своєму черговому відосику, що Україна буде чемпіоном по боротьбі з коронавірусом. На превеликий жаль, сьогодні Україна чемпіон в гіршому значенні цього слова по смертності і по темпах розповсюдження. Може, він це і мав на увазі. Ви питаєте, чому це сталося? Тому що коронавірусний фонд перетворили в дорожній фонд. Коли парламент минулого року в квітні на 68 мільярдів створив коронавірусний фонд, всі ці гроші повинні були піти на збільшення зарплат, на оснащення лікарень, на бронювання, резервування і оплату вакцин для вакцинації громадян. Що вони зробили? Вони забрали ці гроші із коронавірусного фонду і перекинули в дорожній фонд. Тому що в дорожньому фонді легко вкрасти ці гроші. Легше, ніж в коронавірусному. Бо спочатку вкрали в коронавірусному фонді, потім, коли виникли скандал, більше 30 мільярдів перекинули в дорожній фонд. І ні для кого сьогодні не таємниця, про це всі говорять, що 30% откатів беруть за дорожні роботи. Мільярди, мільярди вкрали, і сьогодні платимо життями, кожен день сотні людей помирають, тому що вони вкрали ці мільярди. Із дорожнього фонду, з коронавірусного фонду, і набирають десятки і сотні мільйонів доларів кредитів для того, щоб провести вакцинацію. Більше того, 3 тижні тому уряд забирав гроші з програм лікування онкохворих і діабетиків. І теж перекинули на вакцинацію. Це при тому, що коли верстався бюджет, ці кошти повинні були бути передбачені, але їх не передбачили. Тому міністр охорони здоров'я Степанов тільки за це повинен піти у відставку, за масові розкрадання, за неефективне використання коштів, за позбавлення інсулінозалежних і онкохворих, позбавлення державних програм підтримки лікування. Сьогодні, не дай Бог, попасти з онкологією. Останнє треба продати, хату і все на світі, щоб полікуватися. І взятки ще беруть до того ж. Державні програми повинні бути. У 2017 році команда Радикальної партії добилася, щоб в бюджеті було створено програму «Доступні ліки». 2 мільярди гривень на придбання безплатно ліків або по 50% вартості. Цю програму треба розширювати і включати в цю програму за рахунок коштів державного бюджету ліки від онкології, від серцево-судинних захворювань. Перше місце по смертності в Україні – це серцево-судинні захворювання.